закордонних справ абсолютно рішуче і принципово налаштовані на подолання наслідків проблеми, створеної рішенням Конституційного суду України. Тим часом Нацагентство з питань запобігання корупції заявляє, що Конституційний суд заблокував призначення переможців місцевих виборів. Причина – суд позбавив НАЗК доступу до державних реєстрів, необхідних для проведення спеціальної перевірки декларацій кандидатів на керівні посади до органів влади. Напередодні НАЗК закрило реєстр електронних декларацій на виконання рішення Конституційного суду. Нагадаю, суд скасував право НАЗК перевіряти декларації і виявляти конфлікт інтересів. Такі повноваження відомства КСУ визнав невідповідними основному закону. Йдеться у тексті рішення суду. У відповідь в агентстві заявили, що рішення Конституційного суду ухвалене з процедурними порушеннями. А водночас сам Конституційний суд заявляє про тиск на нього з боку НАБУ, НАЗК і політиків. З такою заявою суд звернувся до президента, а також керівництва Верховної Ради та уряду. І маємо вже реакцію спікера парламенту Дмитра Разумкова. Давайте послухаємо. Тиск на будь-кого не припустимий, на будь-яку гілку влади. Але якщо ми виходимо з реформи антикорупційної, вона більш ніж важлива для держави. І всередині держави, і назовні вона, вибачте реакцію наших іноземних партнерів, вона, м'яко кажучи, достатньо серйозна. І ті досягнення, які були зроблені протягом цих років для того, щоб зробити більш відкритою систему боротьби з корупцією, закласти фундамент розвитку, я говорю і про НАБУ, і про САП, і про Вищий антикорупційний суд. Це все маленькі, але важливі кроки в досягненні тієї головної мети – боротьба з корупцією, подолання корупції в державі Україна. Якщо ми говоримо з вами про наслідки, я впевнений, що достатньо швидко буде реакція як з боку парламенту, як з боку президента, і ми будемо вирішувати, скоріш за все, на законодавчому рівні допрацьовувати ті механізми, які є сьогодні, для того, щоб ця система продовжувала працювати. Микола Хавронюк, експерт Центру політико-правових реформ, долучається до нашого спілкування. Пане Миколо. Так, доброго дня. Доброго дня. Почули пана Разумкова. Хотілося б політико-правову оцінку цього рішення, з вашої точки зору. Які правові наслідки буде мати це рішення? І чи дійсно є правові можливості зупинити або навіть обернути назад цю історію? Ці правові наслідки, я думаю, будуть нетривалими. І, як ми чули вже заяв і голови Верховної Ради, і міністра юстиції України, сьогодні готується і невідкладно буде внесено законопроект, який поверне всі ті статті і пункти статей, які Конституційний суд визнав неконституційними, за одним винятком, що і закону доведеться наразі виключити будь-які згадки про суддів, як суб'єктів застосування закону про запобігання корупції. Щодо суддів має бути прийнято окремий закон і дещо відмінні процедури і декларування, і моніторингу способу життя, і вирішення конфлікту інтересів і так далі. За цими процедурами судова влада має брати участь у перевірках стосовно суддів. А чи можна взагалі було це рішення? Я так розумію, що мета – це якось позбавити можливості перевіряти суддів, зробити менш болюче для української держави зараз, щоб вигадувати, яким чином це все зупинити, бо вже Європейський Союз, ну, принаймні в приватних своїх висловах, гвалт-гвалт кричить. Можна було, і я особисто вважаю дії рішення Конституційного суду безвідповідальними. Він порушив закон про Конституційний суд тим, що неповно і не всебічно розглянув справу. Він, зокрема, проігнорував висновки експертів,
висновок Національного агентства з питань запобігання корупції, який розписаний більш ніж на 100 сторінок. Мій висновок, висновок інших вчених, які відстоювали позицію, що не можна руйнувати це законодавство і що всі положення його відповідають Конституції. Не розглянувши це все, абсолютно необґрунтовано, не мотивуючи своє рішення, Конституційний суд створив правовий хаос в антикорупційній сфері і не лише в антикорупційній сфері. Як ми вже чули, не можемо тепер запровадити результати місцевих виборів навіть. Угу. А цей процес може відтягнутися в часі надовго, поки Верховна Рада не ухвалить оцей закон, який буде коригувати бажання суддів і поверне на місце оце, можливість перевіряти держслужбовців? Це можна вирішити двома окремими законами. Тобто спочатку повернути все на місце. Це можна зробити буквально за кілька днів, якщо президент внесе законопроект і визначить його як невідкладний, то Верховна Рада може провести позачергове засідання навіть заради того, щоб не руйнувати свої відносини з Євросоюзом, з МВФ і так далі. А другий закон можна розробити також досить швидко, те, що буде стосуватися суддів, і протягом місяця-двох також розглянути і прийняти його. Пане Миколо, то все ж таки, як можна пояснити таке рішення Конституційного суду, яке фактично члени, які приймали таке, таку постанову, підрозумівали, і певно, не те, що підрозумівали, а й добре розуміли, яку може потягти за цим реакцію, їхнє рішення, яку реакцію може спровокувати. То все-таки, чим вони мотивувалися? Вони нічим не мотивувалися, вони заховалися за принципом незалежності суддівської, абсолютно забувши про те, що незалежністю володіють багато державних органів, і довели її до абсурду. Якщо читати їхнє рішення, то із нього випливає, що судова влада і судді не можуть бути підконтрольними нікому в цій державі. Ні податковій інспекції, ні митниці, ні санітарні органам санітарної безпеки, ні НАЗК, ні Рахунковій палаті і так далі, і так далі. Вони вимагають для себе особливого статусу, якого не мають суди ніде у світі. Тобто ми реформували судову систему, але відреформували аж на кілька десятків років назад. Так. Ну і які вичерпно, так, але просто який висновок можна зробити з приводу, тут же ж не про фаховість іде мова, з приводу адекватності от цих обраних людей на посаді суддів Конституційного суду? Чи взагалі можна якісь висновки робити? І що з ними зробити з цими висновками? Вже пропонують багато людей або вирішити це питання на найвищому державному рівні, або вимагати від суддів, щоб вони склали свої повноваження за власними заявами. Такий Конституційний суд нам не потрібен. А це можливо? Тобто, ну, щоб судді самі з себе зняли повноваження, поклали мандат, враховуючи те, що вони захищені системою? Можливо, за певних умов. Якщо суспільство буде наполягати, то у них не залишиться іншого виходу. Пане Миколо, і все ж таки, основна, от уже не перший рік говоримо, чому не вдалася ця реформа судової системи? В чому все-таки отой камінь спотикання? Там багато каменів спотикання, і якщо говорити про реформу судової системи, ви зараз мене запитуєте про реформу Конституційного суду, чи реформу Конституційного суду і не було. Але все ж таки планувалася ця судова система реформуватися, да? От запускали цю реформу. Воно все на поверхні. Давайте просто скажемо глядачам, вкотре, в чому в нас біда.
Я би просто розділив ці дві реформи. Якщо говорити про Конституційний суд, то основна проблема полягає в тому, що суддів цього суду обирають чи призначають на посади за невідомими нікому критеріями, немає конкурсного відбору як такого, або якщо він є, то він відбувається за певними лаштунками, і в кожному зі суб'єктів, який призначає суддів, відбувається за своїми власними правилами, які відрізняються від інших. А чому тоді так? І нам потрібно створити єдину систему конкурсну для заповнення вакансій в Конституційному суді і створити таку систему, щоб судді не були політично залежними від того, хто їх призначив, і від певних політичних сил, яким вони потім служать. Що ж стосується реформи судоустрою загальної, то ми забуксували на тому, що у нас банально не вистачає суддів в державі. Ті судді, які зараз виконують свої повноваження, вони не справляються з потоком справ. А Вища кваліфікаційна комісія вже рік не працює. І влада не робить рішучих кроків для того, щоб вийти з цієї ситуації. Пане Миколо, отут, бачите, з'явилася інформація, що народний депутат Ярослав Юрчишин подав з партії «Голос», разом з юристами підготували відповідне звернення в Офіс Генерального прокурора. І тут вони, бачите, звинувачують наступному, я просто зачитаю зараз, вбачають у діях суддів КСУ ознаки злочину щодо насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Наскільки серйозне таке звинувачення? І наскільки це до генпрокурора? І які ваші очікування від цього подання? Справа в тому, що судді винесли необґрунтоване рішення, але перед цим вони самі ж скасували, визнавши неконституційною статтю 375 Кримінального кодексу, яка говорила про кримінальну відповідальність за винесення неправосудного рішення. Тепер, власне, ми не маючи цієї статті, ми не маючи належної статті в Кримінальному кодексі про зловживання службовим становищем, вимушені шукати якусь статтю, і ця про яку ви назвали, вона фактично може бути розглянута як стаття про дії спрямовані на захоплення державної влади. Так. 109 стаття Кримінального кодексу, вона може бути розглянута, але для того, щоб зробити остаточний висновок, чи є склад злочину, треба провести розслідування. І таке розслідування має провести Державне бюро розслідувань під керівництвом Генерального прокурора. Ну і наостанок, як ви бачите, яким чином треба врегулювати ситуацію на потім, на майбутнє, аби конституційних, щоб судді Конституційного суду України не перебирали на себе повноваження і функції парламенту і органи виконавчої влади? Ну, для цього потрібна конституційна реформа і обмеження повноважень Конституційного суду. Тобто це, ну, це проста процедура, це має бути рішення кого? Президент. Нас, як Оксана кажуть, всьому винен президент. Так, то чи президента це питання, чи парламенту це питання? Хто має ініціювати ці процеси? Ну, ініціювати може і президент внесення змін до Конституції, але проблема ще в тому, що будь-які зміни до Конституції, вони мають отримати добро в самому ж Конституційному суді. Тому без тиску, без правомірного тиску з боку суспільства тут не обійдеться. А скажімо так, якщо президент візьме на себе таку функцію розпустити Конституційний суд, чи все-таки це неможливо? І якщо він все-таки, ну от, бере на себе цю відповідальність, от видає таку постанову, хай навіть не закон, постанову, яку направляє в голосування, на голосування до парламенту, чи їй загрожуватиме це в такому разі щось гаранту?
Якщо це буде не указ, не постанова, це може бути проєкт закону про внесення змін до Конституції, про ліквідацію Конституційного суду. Але я не думаю, що такий крок є правильним. Конституційний суд мав би залишитися, слід переглянути, можливо, певні його повноваження, залишити його арбітром в правових спорах, найвищим арбітром, але потрібно обрати і застосувати іншу процедуру наповнення цього суду суддями. Тобто я вже казав про конкурсну процедуру для того, щоб ми могли обирати високоморальних, доброчесних і професійних суддів Конституційного суду. Дуже дякуємо, пане Микола, за такі прості відповіді на складні запитання. Я сподіваюся, що все ж таки для глядачів нашого каналу це було корисно. Микола Хавронюк, експерт Центру політико-правових реформ, був з нами з приводу юридичних норм по рішенню Конституційного суду. Ну, а наразі, знаєш, що я подумала? Про що? Ну, спочатку так дивишся, думаєш, там, хапаєшся за голову. Про що ж це відбувається? Чи просто в нас не було такого доступу інформації до всього того валу, який ми зараз отримуємо, що навіть кожного дня, а з іншого боку, ти думаєш, можливо, це і є позитив в тому, що завдяки от цьому, ну, так можна назвати хаосу, да, певному в процесах. Армагеддону. Ну, давай, не армагеддон, це ж таки хаосу, який може призвести до армагеддону, але може і не призвести. Ми бачимо, як відкриваються всі прогалини, майже всіх куточків наших сфер соціального життя. Ти знаєш, от дійсно, як кажеш, щось прориває, і ми починаємо очі на те, що ці проблеми, вони ж не сьогодні з'явилися. Вони просто тихо-тихо там чекали свого часу. От вони і вибухають. І прорвало, і ми тепер вже дізналися, хто ці 5 суддів, які приймали рішення по деклараціях топ-чиновників. Так? Так от, голова суду Олександр Тупицький у 2018 році став власником земельної ділянки, але не відобразив інформацію про це у своїй декларації. Наступний, Ігор Сліденко отримав протокол від НАЗК щодо неподання повідомлень про суттєві зміни в майновому стані. Ірина Завгородня – недостовірні відомості в декларації. Володимир Мойсик отримав протокол від НАЗК щодо неподання повідомлень про суттєві зміни в майновому стані. І п'ятий – Сергій Головатий – недостовірні відомості в декларації. Але Головатий голосував проти цього рішення і написав окрему думку, про це стало відомо вчора. Отож, третина суддів були особисто зацікавлені у скасуванні декларації від НАЗК. Таку інформацію поширив у себе на сторінці Дмитро Шерембей, з якими сьогодні спілкувалися по темі охорони здоров'я. Ну, ось, бачиш, зі своїми власними мотиваціями вони потягнули до такої кризи на певний час практично всю систему НАЗК, яка навіть зараз, бачиш, ми вже зачитали, що не дозволяє подивитися реєстр тих, хто має зараз очолювати вже місця по місцевих виборах. Ну і думка Дениса Гнатюка у соцмережах, чим це все далі завершиться після того, що відреагували у Європейському Союзі. Далі Зеленський героїчно та драматично захищатиме безвіз від Конституційного суду України. Три крапки. Цікаво, з Томосом теж якусь постанову задумають. Угу. Ну, насправді, не так довго нам чекати, бо з тією швидкістю, як з'являються новини в нашому просторі, то я думаю, що після, як кажу, після обідньої перерви переглянеш Фейсбук і побачиш щось новеньке. Ну, а ми ж рухаємось далі. Я так сподіваюся, що в нас є можливість зараз ще з експертом обговорити перебіг місцевих виборів. Із останньої інформації, місцева влада після виборів має спиратися на регіональні громади, будівництво сильних міст та ОТГ. Таку думку в отері 4-го висловив викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар. За його словами, високі рейтинги регіональних партій показують, що на місцях політики ліпше знають наболілі проблеми громадян, а з розвитком децентралізації матимуть і більше можливостей. Центр мусить розуміти, що він не може командувати місцевою владою, яку обрали безпосередньо громадяни, яка завжди була і буде ближчою до громадян, тому що місцеві лідери ходять тими самими вулицями і безпосередньо зустрічаються зі своїми виборцями. Це означає, що не командувати, а створювати партнерства.